Добрий вечір, шановні телеглядачі. Репресії проти громадських діячів в Одесі тривають. Учасників суботника в літньому театрі притягують до кримінальної відповідальності. На частину майна одного з них, одеського активіста і громадського діяча Юрія Дяченка, Суворовський районний суд вже наклав арешт. Про це він сам повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці. Сьогодні про це ми з ним і поговоримо. В гостях у нас голова Одеської міської організації політичної партії «Демальянс» Юрій Дяченко. Вітаю вас. Ну, але перед початком нашої бесіди я хочу нагадати телеглядачам, що ми традиційно проводимо інтерактивне опитування, і сьогодні хотілося б дізнатися вашу думку ось з якого питання. Замовно показовий арешт майна активіста Дяченка Суворовським судом. Це три варіанти відповіді. Якщо вважаєте, що це помста галантерника за шум навколо літнього театру, дзвоніть за телефоном номер 728-0170. Якщо вважаєте, що це сигнал, що злочинний клан, як і раніше, контролює місто, дзвоніть за телефоном номер 728-0171. І якщо обираєте третій варіант і вважаєте, що це удар на попередження нових акцій проти дій Труханова, дзвоніть за телефоном номер 728-0172. Крім того, якщо у вас виникнуть питання до нашого гостя, телефонуйте до прямого ефіру за телефоном номер 37-85-10. Отже, я пропоную, як завжди, почати бесіду нашу з перегляду сюжету на цю тему, а потім будемо її обговорювати детальніше. Добре? Давайте. Будь ласка, увагу на екран. Приводить в порядок территорию города в Одессе считается правонарушением. Так оценила полиция действия 13 участников субботника по уборке летнего театра в городском саду. Заявление подал собственник строений, а точнее развалин на участке, компания «Солинг». Как считают общественники, фирма намерена возвести на месте общедоступной концертной площадки торгово-развлекательный центр. Мы можем говорить про то, что в принципе суды будут сприяти тому, чтобы здійснювати такий тиск на активистов с боку фирмы Володимира Галантерника. По заявлению руководства компании «Солинг», начато уголовное производство против 13 общественников. Дела рассматривают Суворовский, Киевский, Приморский, Измаильский и Арцизский районные суды. У одного из активистов, Юрия Дьяченко, арестовано имущество. Эта территория фактически является парковой зоной, там гуляют люди. Вот. А так как там были аварийные сооружения, на которые, по большому счету, собственник привел в аварийное состояние и в упадок, и, соответственно, это уже собственность, за которой он должен был следить, она угрожала населению, так мы в таком случае убрали этот мусор, это правда, убрали на субботнике, на самых активных, в данном случае, и уголовные дела, и гражданские дела, вот по миллиону иска ущерба, возмещения с каждого. Общественники будут подавать апелляции на решение всех судов. Ну, ось така справа. Юрій, ну, ви неодноразово стикалися зі спробами тиску на вас особисто і на вашу родину. Як ви прокоментуєте цю спробу? Ну, це просто чергова справа, дійсно, тиску. Вбачаються в тому, що я нібито координатор та організатор дій, які відбуваються на території літнього театру. От, і саме за рахунок цього, в першу чергу, так і накладено було арешт на моє майно в даному випадку. Я вважаю, що таким чином нічого не відбудеться. Насправді, я не зміню свою позицію, бо дуже часто вже насправді тисли на мене, от, або на мою родину. Я не збираюся її змінювати і вважаю, що наш територія літнього театру має залишатися за громадою в першу чергу. І так як громада там все ж таки в першу чергу і історично так склалося, бачить там територію паркову та територію частини міського саду, то саме так воно і буде, незважаючи на те, що зараз відбувається тиск. Я просто нагадаю, що дійсно на мою мати, наприклад, вже заводили кримінальне провадження якраз через мою діяльність так само. Це вже не перший раз, тому я вже з цим стикався, але ця справа насправді не дійшла до логічного кінця. І так само я вважаю, що і ця справа не дійде до логічного кінця. Угу.
Зрозуміло. Про рішення суду, до речі, хотілося б дізнатися вашу думку. Чому ви дізналися про це постфактум з єдиного реєстру? Чому вас не запросили на засідання суду і розглядали цю справу в вашій присутності? Це питання, яке треба задати якраз судді. Суддя Дяченко, до речі, також, Суворовського районного суду, який ухвалив зараз рішення про арешт мого майна без змоги захиститися мені. Так само, хоча Верховний суд вбачає можливість як однієї сторони забезпечення в даному випадку захисту, так і мені забезпечення захисту при ухвалі подібного роду рішень. Тому я вважаю, що це рішення було ухвалено неправомірно, і так само там неналежним чином були дослідження, я так розумію, докази. От тому маю подавати апеляцію, 15-денний строк. До речі, про ухвалу рішення суду так само мені мали повідомити. Ухвала досі мені не дійшла. Рішення приймалося 27 березня. А я був ознайомлений лише таким чином, що дізнався про це рішення у єдиному судовому реєстрі буквально кілька днів тому назад. Нещодавно подав заяву на ознайомлення з матеріалами справи і лише от зараз був ознайомлений з матеріалами справи. Хоча є в справі документ, згідно якого мені нібито 27 березня був надісланий лист про ухвалу якраз суду. Ну, я ж кажу, що ви його не отримав. Так. Дивує сума збитку. Мільйон гривень. Да. Чому саме мільйон? Хто оцінював цей збиток? Хто рахував такі суми? Це питання, яке треба зробити на мільйон. Ось мене що на 13 мільйонів як мінімум. Так, якщо підрахувати всіх учасників, так 13 активістів, то дійсно 13 мільйонів збитку. Я так розумію, що це так само не було доведено, тому що те, що було долучено до матеріалів справи, це, наприклад, технічний паспорт якраз тих споруд. І не тільки, до речі, споруд, а там, наприклад, лавочки там, або інші, все, що було передано ще в 2003 році та описано якраз спільному підприємству «Солінг». На той момент взагалі більшої частини цих приміщень або споруд, або майна взагалі, так, його вже не було фактично, або воно було в такому стані, що це неможливо навіть оцінити в якесь майно. Ну, наприклад, там йде мова про сцену, яка насправді була вже розвалена ще до суботників, а мова йде про 3 березня та 10 березня, оцих суботників, якими я нібито керував, і якраз нібито під час цих суботників ми оце все поламали, оце майно, і нанесли ось якраз ці збитки. То на той момент взагалі ця сцена, вона розвалилася ще до цих суботників насправді. І так як нещодавно фактично ми презентували наш проєкт, яким ми бачимо літній театр, згідно з опитуванням одеситів якраз, і в міській раді, де були так само присутні та представники спільного підприємства «Солінг», вони разом нам повідомили, що наш проєкт фактично ідеальний, дійсно, тому що цей проєкт згідно законодавства та згідно бачення одеситів. Але ми нібито фізично не можемо його реалізувати. Але якщо ми матимемо змогу, наприклад, зібрати кошти на реалізацію даного проєкту, реалізувати цей проєкт раніше, ніж щось там реалізує або міська влада спільно з спільним підприємством «Солінг», або саме «Солінг», а він має, до речі, наразі намір там все ж таки збудувати ТРЦ, він від цього наміру не відмовився, він нещодавно вигравав суди з цього приводу, і ми зараз приймаємо участь у якраз все ж таки там касації з цього приводу. То якщо ми все ж таки приведемо до ладу цю територію, ми ж півтора роки там могли її привести до ладу, пройшов строк, ви цього нібито не зробили.
А якщо ви встигнете до реалізації наших, скажімо так, бачень, наших, я маю на увазі СП «Солінг» або міської влади, насправді йдеться лише про бачення СП «Солінг», от, то і вам карти в руки. Ну, якщо нам карти в руки, і наш проєкт ідеальний, то ми зібралися, вирішили, це було ще зимою, що ми поступово можемо все одно реалізовувати наш проєкт. Першим етапом реалізації нашого проєкту – це якраз на місці розвалившоїся сцени, зробити палісадник. Ми це якраз наразі зробили. От, і далі будемо впроваджувати наступні етапи реалізації нашого проєкту. Якщо дійсно там, не знаю, там міська влада, вона самоусунулася від того, щоб там належним чином привести цю територію в, ну, в належні санітарні умови. Так само СП «Солінг», до якого, до речі, і міська влада давала припис, щоб вони цю територію у санітарні норми привели, самоусунулися фактично, бо їм вигідно насправді, щоб там була розруха на цій території. Дуже багато сміття, ми десь, мабуть, 20 вивезли до цього якраз суботника, десь, мабуть, 20 зілів сміття, ну, тому що ми завжди там проводили суботники, не тільки 3 березня та 10 березня. От, і виходить так, що ми фактично зараз цю територію привели фактично до ладу, лише трошки лишилося для того, щоб дійсно там відбувся благоустрій таким чином, щоб це в першу чергу була паркова територія, а потім там можна було проводити заходи. Заходи в тому числі і театрального, наприклад, характеру, а, ну, можливо, більше камерного характеру, такі, які ми до цього проводили, а не так, щоб там були торгові ряди, фастфуди, ресторани та величезне-величезне насправді там місце на 1500 місць та сцена, як це бачать інші, які можуть комерціалізувати цей простір, але я наголошую, так само комерціалізувати не на довгий час. Не на довгий час, погодивши це, можливо, там, стосовно суборенди з СП «Солінг», і далі, що буде СП «Солінг» робити? Дійсно, далі, коли вийде цей строк, він все ж таки збудує там ТРЦ. Тому ця загроза, вона нікуди не дівалася. От, незважаючи на те, що нещодавно на виконкомі було прийнято рішення про благоустрій цієї території, є нюанс. Є нюанс. Чому на виконкомі було прийнято рішення про благоустрій цієї території, але міська влада, вона казала, що вона не зможе забезпечувати утримання цієї території раніше, фактично. А зараз вони прийняли, що будуть робити благоустрій. Добре. Чому вони до цього казали, що ми до цього не дотичні? Є СП «Солінг», яке має це робити. Ну, типу, ви розберіться. Якщо СП «Солінг», то нехай СП «Солінг» дійсно це робить. Якщо міська влада це може робити, то давайте, може, ми позбавимо дійсно права, і є якраз можливість позбавити права СП «Солінг» там, і розірвати договір оренди, і забрати ці нібито приміщення, так? От, в громаду, і так само забезпечувати цю територію, як інші парки, наприклад, забезпечуються. І так само там можна проводити через КП «Парки Одеси», як це відбувається по іншим паркам, заходи. І все. Навіщо нам якісь прокладки у вигляді і не тільки СП «Солінг», так і ще й суборенди, наприклад, зараз то в літній, ну, під егідою Когана та Дмитра Шпинарьова. Євгенія Когана та Дмитра Шпинарьова. Тому ми вбачаємо те, що ця територія має бути все ж таки територію громадською, і так хочуть одесити, прибрати оці ризики фактично. От, і ми таким чином це і впроваджуємо. Дійсно, так, нас хочуть фактично витіснити з цієї території. От, наприклад, таким чином, що подати позови по мільйону гривень там, на 13, як мінімум, активістів. Повертаючись до мільйона, я почув, що там нема майна на мільйон. Так чому ж така сума, 13 мільйонів? Це питання, це насправді питання навіть для мене, тому що я вивчив матеріали справи, і там не було оцінки. Може любу суму називати, чи як? Там не було оцінки, насправді. Не було так само проведено експертизи. Розумієте? І я ще наголошую, що крім того, що є цивільний позов,
Є ще дві кримінальні справи, тому що це стосується 3 березня, це стосується 10 березня заходів, які проводилися у літньому театрі. Ці кримінальні справи зараз розглядаються поліцією стосовно саме вправства. От. Тому що нібито ми не мали права навіть заходити на цю територію, щось там взагалі робити. Але я ж кажу, що якщо міська влада відсторонилася від цього, і що, якщо СПСолінг відсторонилися від цього. Усі факти розглядаються в рамках кримінальних справ. То, що ви зайшли на територію, щось там робили? Тобто є кримінальна справа, яка розглядається поліцією, так, а крім цього є позови, безпосередньо позови, так, про відшкодування майна до судових інстанцій. А що кримінального ви зробили? Ще раз пояснюю. Це оцінюється як самовправство. Ага. Тобто все, що ми б там не робили, ми нібито не мали права робити це самостійно. Але я наголошую, що ми зверталися і до міської ради, і так само до СПСолінг. І міська влада так само зверталася до СПСолінг стосовно якраз того, що відбувається на території літнього театру. І ця територія вже довгий час є відкритим простором насправді. І СПСолінг так само з цим погоджувалося. І виходить так, що вони погодилися з тим, що там дійсно можуть відбуватися заходи. Так? Але юридично вони кажуть, що ні, це наша приватна власність. Хоча фактично це насправді договір оренди на 49 років. Ми не надавали вам такого права взагалі навіть знаходитися на цій території без погодження з нами. От, тому це самовправство. От. І так само там на нашій території є майно, яке насправді вони в такому випадку мали охороняти. І забезпечувати логічно, таким чином якраз безпеку там і свого майна, і взагалі, щоб в упадок не приходила ця територія. От це їх обов'язок. Бо вони ж не просто беруть в оренду цю територію, вони так мають насправді і зобов'язання, фактично, які вони не виконували, тому і можна насправді розірвати договір оренди з ними, але цим має займатися міська влада. Вона самоусунулася, тому що ми до неї зверталися стосовно того, щоб, по-перше, можливо розірвати договір оренди, по-друге, можливо, дійсно, я повторююся, ці майно, яке знаходиться на цій території, все ж таки, навіть або викупити в зв'язку з суспільною необхідністю, таке дозволяє законодавство, або якщо на це не йде власник, то оцінити там самостійно і фактично при, ну, винудіть, да, зобов'язати, так, все ж таки, це і забрати у власника. От, навіть якщо це ніскільки не буде коштувати, навіть безкоштовно, просто забрати у власника. От. І дійсно ми стосовно цього всього юридично зверталися до усіх інстанцій. І так як ця територія вже є, якраз через те, що ми визнали цю територію частиною міського саду, територію, на якій дійсно не можуть якісь, наприклад, будівництво проводитися, так? Якісь будь-які там роботи серйозні на цій території, без погоджень, от, і лише тільки ті, що стосуються стосовно, наприклад, приведення, озеленення, наприклад, цієї території, да? Приведення її там в статус, який вона насправді має, або навіть не приведення, а збереження цього статусу, чим ми насправді зараз і займаємося, це ми можемо робити. Якісь інші роботи не може робити ніхто, ні Солінг в даному випадку, ні навіть просто міська влада, без погоджень. І вони на виконкомі, коли приймали рішення стосовно нібито благоустрою цієї території, чому кажу благоустрою, тому що там в них закладено якраз так само будівництво, новобудова на цій території, бо вони вбачають, що нібито ці споруди, яких насправді нема, що вони нібито є, і все одно вони навіть все одно там надбудовують над цими спорудами і так далі, все одно це є навіть не реконструкція, все одно новобудова в цьому випадку. От. Вони коли приймали це рішення з виконкомом, вони погодилися, що дійсно це треба погодити
з Міністерством культури як мінімум. А я нагадую, що насправді це треба погоджувати і з облдержадміністрацією, з якраз структурними департаментами, які відповідають, і за екологію, і за пам'ятки архітектури. Крім цього, не тільки з міністерствами. От. Вони самостійно не можуть фактично нічого на цій території робити так само. Тому ми, коли прибрали цю територію 3 березня, от, або там 10 березня, ми не могли вивезти сміття, так, і це майно, нібито майно, фактично. Це зробила комунальна установа, от, і виходить так, що це майно вкрали комунальники. Наступного дня, наскільки я пам'ятаю, це майно, яке оцінюється в 13 мільйонів гривень, вкрали комунальні служби. От. Тому, коли ми прийшли до поліції на допит, нас запросили на допит, але чомусь ну, не захотіли, щоб ми дійсно давали покази. Щось там. Я наступного разу так само там приходив до поліції, але вони скривалися від мене. Це дуже цікаво. І потім все одно там не знайшлося місця для того, щоб мене опитувати. От. То ми, коли прийшли до поліції, ми не гаяли часу, і ми так само на самовправство, на комунальні служби, вибачаєте, подали зустрічну якраз заяву. От, тому нехай поліція розбирається в даному випадку, хто дійсно перевищив свої повноваження і по кому якраз це кримінальне провадження має відбуватися. І крім цього, я навіть наголошую, що обов'язок доглядати за цією територією та за цим майном лежав на спільному підприємстві «Солінг», який вони не дотримали. Тому дійсно ми можемо позиватися і стосовно цього. Зрозуміло. До речі, ви в розмові сказали, що міська влада усунулася від вирішення цієї проблеми. А чи насправді вона усунулася? Чи може навпаки вона дуже активний учасник всієї цієї ситуації, яка склалася навколо літнього театру? Як ви вважаєте, взагалі, на що може піти міська влада для досягнення своїх цілей? Я так розумію, для досягнення не своїх цілей, а для досягнення цілей галантерника, скоріш за все, да? Або, можемо сказати, для досягнення цілей спільного підприємства «Солінг», що насправді одне і те саме. От, вона фактично все ж таки самоустановилося. Тому що ще минулого року йшла мова, що згідно закону стосовно майбутнього цієї території, благоустрою цієї території, має відбуватися конкурс. Конкурс не відбувся досі. От. Незважаючи на те, що в нас було як мінімум вже 3 проекти, я наголошую, це один проект від нас, волонтерів літнього театру, інший проект це від компанії, яка хоче комерціалізувати цей простір на деякий час, я наголошую, це ТОВ «Літній театр», там Дмитро Шпенарьов та Євгеній Коган. І третій проєкт – це той проєкт, який так само ми подавали в рамках громадського бюджету. Але чому ми цей проєкт подавали? Для того, щоб нам відповіли якраз міська влада, насправді, чи там можливо ну, це реалізувати. І вони підтвердили на той час, що дійсно це є територія, пам'ятка місцевого значення. Без додаткових погоджень там, в принципі, нічого неможливо робити. Тому в рамках громадського бюджету це питання не може розглядатися. І виходить так, що є як мінімум 2 проекти, які все одно не розглядаються конкурсним засіданням, фактично. От, вони розглянули наш проєкт, сказали, що він дуже гарний проєкт, але ми нібито не в змозі його реалізувати, тому що СП «Солінг», наприклад, бачить більше перспективи там в іншому проєкті, ну, від Дмитра Шпенарьова. Добре, вони стосовно цього зробили робочу групу, і для того, щоб якраз розглядати проєкт Дмитра Шпенарьова на цій робочій групі. І там вже, насправді, він так само змінився під баченням якраз міської влади, наскільки я розумію.
Тому що сам Дмитро Шпенрьов казав, що це вже не його. Основа його проєкт, але це вже не його проєкт. Змінений проект. Був, так? Так, дійсно. І він саме він приймався на засідання якраз виконкому. Але виходить так, що так само неправомочно прийняли цей проєкт і на засіданні виконкому з порушенням низки законів. І якщо дивитися все ж таки з юридичної точки зору, то все ж таки влада самоусунулася, тому що вона мала би піти іншим шляхом. Це просто ширма в даному випадку, те, що відбувається. А інший шлях – це або забезпечення конкурсу, раз, якщо ми кажемо ось про ці процеси, які, про які наразі йшла мова, або інший випадок – взагалі будівельні умови надавалися якраз СП «Солінг» на ТРЦ, на цій території. Їх можна відмінити насправді. От якщо міська влада би сказала, ми скасовуємо, відміняємо, ми все ж таки не хочемо дійсно там бачити ТРЦ. Не на словах, як вони сказали, ми прийняли ось такий проєкт благоустрою, який насправді не є навіть проєктом благоустрою. От. І тому там не буде ТРЦ, і це спільна перемога так, громадськості та міської влади. Ні. Це замилювання в даному випадку очей. А якби вони дійсно там проявили ініціативу і сказали, от те, що ми погоджували раніше, і ми це не збираємося погоджувати, або вони б виступали б в суді, наприклад, стороною якраз стосовно цього питання, таким чином, а не так, що там прокуратура виступає з одного боку виступає Солінг. І лише нещодавно нас долучили якраз до процесу третьою особою. Розумієте? Mm-hmm. От. Таким чином вони проявили би свою позицію, активну позицію. Найбільш активну, якраз законом передбачену позицію. Тому я просто бачу, що це ширма, як казали представники якраз забудовника, що неважливо, що буде намальовано. Важливо, що там захоче галантерник на цій території. А ми розуміємо, що хоче галантерник на цій території. Я так розумію, ТРЦ, так? Все ж таки ТРЦ. Тому все, надалі буде відбуватися боротьба за відвоювання все ж таки цього простору для громадськості, для територіальної громади міста Одеси. І так як міська влада, вона має якраз забезпечувати це, бо ми її обирали. Якщо вона не зможе це забезпечувати, її треба переобирати насправді. От і все ж таки, щоб міська влада могла це забезпечити для громадськості і щоб там було те, що бачить дійсно громадськість. До речі, якби це відбувалося на конкурсній основі, ніхто ж не був проти, щоб це, наприклад, був не наш проєкт, а, наприклад, якийсь інший. У нас є, наприклад, кейс скверу Жанни Лябурб, де ми так само відвоювали територію від забудови. Наразі відбуваються конкурси. Міська влада потроху вчиться, насправді, все ж таки, реалізовувати щось більш-менш законно. Погано, що потрохи. Але я так розумію, що надалі це буде частіше, або особливо, якщо ми змінимо цю міську владу. От. Тому... Ну, зрозуміла ця проблема, але повертаючись до самої справи, що ви особисто плануєте робити, як відповідати на такі дії влади? Ну, в конкретному випадку влади я маю на увазі не лише міську владу, а, скажімо так, представників влади. Ну, ми фактично хочемо насправді спільно діяти не тільки з представниками громадськості, а й з представниками влади. От, тому що я нагадаю, наприклад, Максим Степанов, який вже звільнений з посади, він так само відстоював позицію, все ж таки, по-перше, не забудови цієї території, по-друге, це ж територія міського саду. Якби не було цієї позиції з боку влади, то, можливо, би, ну, і не було якраз оновлення документації міського саду, згідно якої дійсно на цій території неможливо будівництво. От, тому ми хочемо спільно якраз співпрацювати, щоб дійсно є буква закону, згідно цієї букви, якраз нехай відбуваються процеси. І так само, як найбільше долучається до цих процесів громадськість.
І тому ніхто не буде проти, якщо це буде спільно, насправді, а не лише от таким чином, як боротьба, фактично, і самовпраство з усіх боків, фактично, в даному випадку, або самоусунення, так, от, від вирішення питань, або замилювання очей. От таким чином ми дійсно можемо і знайти компроміс, і прийняти проєкт, який буде погоджений з усіма якраз, да, хто в даному випадку приймає участь у цих процесах. Але вже не буде йти мова точно про те, що це зачинена територія, вже про це не йде мова. А я нагадую, що одесити навіть вже забували про те, що є територія літнього театру, в минулому літнього театру, насправді, міського саду ще навіть, от, і що це паркова зона, і вона насправді унікальна, тому що туди можливо заходити, там відпочити, не так навіть, як в міському саду. Це саме паркова територія, і в цьому її унікальність. Тому про це вже, що це не буде парковою територією, фактично навіть не йде мова ні з боку навіть представників міської влади, як мінімум усно. Вони кажуть, що вони мають намір там все ж таки робити благоустрій для того, щоб, ну, як вони, на жаль, це бачать, так? Для того, щоб все ж таки це було територією міського саду, так? І а ми бачимо, що там дійсно потрібно бути більше зелені. От, і фактично ця територія має, як і історично вона була більший час, якраз бути парком-садом. От. Тому поступово, я насправді так розумію, що поступово ми прийдемо до того рішення, що ця територія не буде забудована, тому що з одного боку на нас тиск, а з іншого боку є тиск з боку громадськості на забудовника. Це ж треба враховувати насправді. Бо якби цього не було, то ще в 17-му, як мінімум, році, навіть, можливо, навіть вже в 16-му році, ця територія була б вже забудована, бо все для цього вже було підготовлено. Тому я вважаю, що якщо надалі все ж таки проводити там заходи на цій території, долучати громадськість якнайбільше до цієї проблеми, то і все ж таки міська влада і забудовник, вони мають дослухатися до думки громадськості. І, ну, можливо, вони щось втрачають дійсно, але скільки ж вони ворують, вибачте, у нас, в інших місцях. Тому я не думаю, що це для них дуже критично. Але це принципово, щоб ця територія залишалася за одеситами. Ну, це так. І я бажаю вам в цьому успіхів, бо я теж згоден, що вся ця територія повинна бути загальногромадського користування. Що ж, успіхів вам, на все добре, і інформуйте нас про новини, що стосуються і міського саду, і літнього театру. Дякую. На все добре вам. Що, шановні телеглядачі, наша програма добігла кінця. Мені залишається підбити підсумки інтерактиву. Нагадаю, що сьогодні ми вас питали. Замовна показовий арешт майна активіста Дяченка суворовським судом – це три варіанти відповіді було, і 42% вважають, що це помста галантерника за шум навколо літнього театру. 22% телеглядачів вважають, що це сигнал, що злочинний клан, як і раніше, контролює місто. І 38% вважають, що це удар на попередження нових акцій проти дій Труханова. Дякую вам за голосування по інтерактиву. Наша програма добігла кінця. На все добре. До зустрічі.